Символічно у День пам'яті та примирення в селі Зубівка освятили оновлений пам'ятник солдатам, уродженцям громади, що брали участь у Другій світовій війні. Ми знов воюємо, знов гинуть наші батьки, брати, сини. І тому в першу чергу хочу згадати вже тих, які загинули в боротьбі за нашу незалежність, за наше мирне життя. І подякувати, щиро подякувати нашим воїнам, нашим збройним силам. Меморіал раніше містив радянську символіку. Проте в рамках декомунізації його оновили, зняли радянську зірку. Натомість встановили хрест та нову табличку з іменами захисників. Також стелу планують доповнити і гранітом з ініціалами героїв, що віддали життя за батьківщину під час повномасштабного вторгнення. Ця стела була побудована давно. Вона вже була в неналежному стані. У зв'язку з декомунізацією це нас підштовхнуло на те, щоб оновити стелу, привести її в порядок, згідно декомунізації привести надписі у відповідний стан. Замість радянської зірки, ви бачите, установили хрест, тому що хрест – це є вічне, це є спасіння. Наші герої, як вже 80 років майже пройшло з моменту закінчення Другої світової війни, така ідея була оновити стелу. Ми змістили пам'ятник воїнів, які загинули у Другій світовій війні, трішки нижче. Надіємося, що скоро закінчиться ця війна, і ми би хотіли увіковічнити пам'ять героїв, які зараз захищають, віддали своє життя у цій тяжкій війні проти Росії. Представники духовенства зазначають, наш обов'язок пам'ятати кожного, хто віддав найдорожче – власне життя за незалежність та свободу України. Ми зібралися на територію нашого села для того, щоб освятити меморіальний знак, де ми воздвигли хресне знам'я, пам'ять всіх які, людей, наших односельців, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Сьогоднішній день ми просимо всемилостивого Господа, щоб Господь Воскреслий Христос дарував нашим воїнам кріпості тілесної, щоб вони могли вистояти, перемогти, щоб всемилостивий Господь дарував їм мужності. Як і тоді, 80 років тому, так і сьогодні сотні справжніх героїв, українських захисників та захисниць боронять Україну від ворога. Якщо не пам'ятаєш історію, треба буде вчити географію. Історію пам'ятати потрібно, потрібно шанувати тих людей, які колись захищали нашу батьківщину, ну тодішню батьківщину, тепер наших хлопців, які захищають свою країну, захищають свої домівки, захищають свої території. До підніжжя пам'ятника всі присутні поклали квіти та у молитві подякували захисникам за звільнення рідної землі від окупантів.